Є такі спеціалісти, як Ігор Шувалов, російський політтехнолог, який дуже гарно вміє створювати якісь абсолютно віртуальні проекти, надиктовувати віртуальні сценарії про різних українських політиків. І все це видається як істина, як чиста монета, і це стає чомусь якось елементом політичної боротьби. І це, знаєте, найкращі традиції пропаганди, які дуже добре знає пан Шувалов, і які сформулював свого часу ще Йозеф Геббельс, який говорить, чим більше брехня, тим більше в неї вірять. Коли ви створюєте віртуальну реальність, правда не має значення. Має значення придумана історія і інструмент для того, щоб цю історію проілюструвати. І от ми живемо в таких придуманих, хворими фантазіями російських політтехнологами історіях.